Мої вітання! З вами Олена Агаєва. Цього року на фестиваль зареєструвалося чимало автомобілів з різних країн світу. Цього року дитячий форум видавців перетворився на справжнє королівство. Тут тобі і майстер-класи з малювання, витинання, кулінарії. Спаса – це дуже давнє свято наших пращурів. Зазвичай його святкують з 18 по 26 серпня. Народну назву яблучне Спасу свято отримало через те, що у цей день освячується виноград нового врожаю та інші плоди. Для господарів свято символізує закінчення жнив та закінчення літа. З давніх давен хліб символізував життя. Його не можна було викидати, а знайдений на вулиці хліб годилося віддати птиці. А якщо хліб падав на землю, його піднімали та цілували. Люблю вас і цілую. Ваша Оленка Агаєва. Бувайте!